Ще 12 років тому Нателла Овсієнко працювала фінансисткою у великій компанії та підсвідомо відчувала себе не на своєму місці. У свої 48 вирішила кардинально змінити своє життя. Працювала з цифрами, але малювала все життя і марила, що я коли-небудь, колись все ж таки закінчу академію. І я пішла по цілості, як кажуть поляки. Да, і я вирішила поступити в академію. І було важко вчитися, бо, звісно, молоді треба вчитися, коли молоді. Бо зараз все це, вся учоба зараз на флешках, на PowerPoint, в цих програмах. І, ну, але... Тепер куди тільки не їде, з собою бере пензель і мольберт. Картини у її колекції з усього світу. Декілька робіт є, там з Венесуели там є робота, з Бразилії, то декілька таких робіт є яскравих, бо я хотіла яскраві роботи сюди представити. Врешті-решті я взагалі яскраві роботи пишу. І тому і назвала свою виставку «Барви мого світу». «Барви мого світу» – друга виставка художниці у рідному Ужгороді. До того виставлялася за кордоном та в Києві. Експозиція включає роботи різних жанрів – пейзажі, натюрморти. Жінка каже, це далеко не вся її колекція. Надихають творити рідні. Мені прекрасно, але малює, як кажуть, пише картини, але коли має хороший настрій, включає свою музику і все. Ну, і коли вже закінчив, не настрій хороший, так що мені, нема чого, коли в людини настрій хороший, то і мені добре. Напрочуд ніжні, а поміж них яскраві роботи глядачі сприймають з позитивом. Це красиво. Це дурма. Така ніжна жіноча лірика. На виставці представили півсотні робіт. Варто додати, виставка експонуватиметься до кінця жовтня.